Всім привіт, любі! Покажу вам стильне, яскраве та зручне худі для дитини від суперпопулярного бренду George. Маємо ось такий м'який і приємний на дотик трикотаж, адже в скалі у нас 80% бавовни. Бачите, буквально трішечки завужений крій донизу, тому воно добре облягатиме, захищатиме від холоду та вітру. І маємо велику накладну кишеньку кенгуру. Саме худі закінчується на зручний трикотажний манжетик і ручки також, що дуже зручно та практично. Дивіться, маємо ось таку класну нашивочку ззаду, і ви лише подивіться на цей зад. Дуже круто та стильно виглядає, тому, я думаю, малеча обов'язково оцінить. Худі є навіть трішечки утеплене, адже маємо всередині м'яку та приємну на дотик флісову баєчку, а капюшончик іде зі зручною трикотажною підкладочкою. Супер класне худі, воно дуже яскраве, розбавить будь-який похмурий день. Щоб вдало вибрати розмір для вашого малюка, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua в таблицю розмірів. Там, до речі, ви одразу зможете замовити худі онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож вдалої вам покупки, друзі!